Пам'ятний знак Леонінському комсомолу не демонтують. Юнацькі змагання з вітрильного спорту стартували у Миколаєві. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Члени виконкому Миколаївської міської ради вчора не підтримали питання часткового демонтажу пам'ятного знаку Ленінського комсомолу, що розташований на проспекті Богоявленському поблизу парку «Юність». Перед голосуванням членів виконкому щодо часткового демонтажу пам'ятника доповідала директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова. Говорить про частковий демонтаж конструкції. Лише елементи, які містять зображення Леніна, дошку з написом «Сторожимовчий 60-річчя Октябрянського» і дошки зі словами поета Маяковського. Інна Бочарова каже, згідно з 298-м наказом Міністерства культури України, вищезгаданий пам'ятник не підлягає внесенню в Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Телефоном підтвердила Ірина Бондаренко, начальниця управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Сьогодні цей пам'ятник носить назву «Юність», але він не є об'єктом культурної спадщини. Тому, наскільки мені зрозуміло, і винесли проєкт рішення про демонтаж деяких його елементів, які підлягають декомунізації. Тому ми пропонуємо все ж таки виконати вимоги закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Також виконати рішення суду про зобов'язання виконавчого комітету вжити заходів щодо демонтажу даного пам'ятного знаку і все ж таки прийняти дане рішення. Член виконкому Олександр Трифонов запропонував реставрувати пам'ятник. Давайте подивимось на цей пам'ятник, якщо зносити тільки верх. Не треба бути архітектором чи професіоналом. Якщо зноситься верх, то що це буде? Це буде просто якийсь стовп негарний. Якщо вже і приймати подібні рішення, то давайте думати, як це зробити. Може реставрувати, але не просто прибрати. Давайте не будемо ламати і зносити. Давайте щось і створювати в цьому місті. Суд розглядає конституційність закону про декомунізацію так званих. Зазначене питання зняти з розгляду. Почекаємо конституційне рішення Конституційного суду, а вдруг він визнає його закон неконституційним. Обратному вже це не причепимо. Телефоном юрист Юрій Барк говорить, демонтаж на законних підставах. Сам закон забороняє символіку комуністичного тоталітарного режиму. І, як вказано в статті 1 цього закону, забороняється зображення, пам'ятні знаки, пам'ятники, надписи, присвячені цим людям, які займали в той час керівні посади в Компартії, були керівниками. Тому так, барельєф, зображення Леніна вгорі пам'ятника, воно і є тим, про що говориться в законі. Тому я вважаю, що він має бути демонтованим. Перший заступник міського голови Володимир Криленко поставив проект рішення на голосування, але потрібної кількості голосів забракло. Хто проти? Сім. Членів виконкому проголосували проти даного рішення, утрималось троє, за проголосували четверо. Рішення не прийняли. В цей час думки миколаївців з цього приводу різняться. Я вважаю, що зносити пам'ятники – це взагалі це якесь кощунство, тому що це наша історія. Ми на ній росли, наше покоління, я проти. Мені здається, що у влади є важливіші питання, які потребують вирішення. Я вважаю, що не потрібно жити минулим, потрібно жити майбутнім. Я думаю, що варто його прибрати. Ми на це вже надивились, але нашим дітям цього не зрозуміти. На цьому місці краще встановити щось інше, щось сучасне, цікаве. А про комсомол, гадаю, ми зможемо і так розповісти нашим дітям. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі розпочались обласні юнацькі змагання з вітрильного спорту, присвячені Дню захисту дітей. В перший день змагань яхти вийшли на воду об 11:00. Вчора було заплановано 3 запливи. Десятирічний Володимир Слісаревський займається вітрильним спортом 6 років. Хлопець побував на чемпіонаті світу на Кіпрі, брав участь у чемпіонаті Європи по командним гонкам. Каже, більшість медалей отримав в Україні. Своєю участю у сьогоднішніх змаганнях задоволений. По першому дню нічого не судять, але перший день у мене був нормальний. Перший, другий. Перегони – один з етапів підготовки до чемпіонату України, який відбудеться в Очакові. Сьогоднішні змагання традиційні, стартують в останні дні травня.
Вони проводяться у нас щорічно, це традиційні змагання. В цьому році на старт вийшло 65 лодок, 73 учасника. Вік від 8 до 20 років. Зараз дуже щільний графік. Зараз відбудуться ці змагання, закінчаться 31-го. 2 червня стартують в Очакові всеукраїнські змагання з одного класу яхт «Оптиміст». Великі змагання ми там також будемо. Потім 8-го числа в Миколаєві також стартують всеукраїнські змагання. Тобто діти зараз приєднуються в досить щільний графік перегонів. Учасників змагань оцінюють за критеріями, говорить Інеса Тараненко. В перший день змагань відбулось 3 гонки. Хто найтехнічний, хто найбистріший, хто перший приходить, той і по результатах всіх гонок складаються результати, у кого найменше кількість очок, той переможе. Загалом протягом 3 днів відбудеться 9 гонок, за результатами яких визначиться з переможцями, які представлятимуть Миколаїв на чемпіонаті України. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Сергій Коропятнік, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Я передаю слово у нашу ранкову студію. У наших ведучих залишилось ще багато цікавого. Не перемикайтесь.